з Олександром Омельчуком та Андрієм Киричуком попрощалися у Житомирському Свято-Михайлівському соборі 20 лютого. Олександр Омельчук на захист України став 2017 року. Я як сусід пам'ятаю Олександра дуже гарною людиною. Він постійно відзивався на будь-які прохання, доброзичливий, відвертий. Їхня родина дуже дружня, вони постійно дружньо жили. Дуже гарна дитина, дуже гарна. Завжди веселий, завжди всім допоміг. Дуже. Нема слів. Йдуть найкраще. Олександр Омельчук навчався у ліцеї номер 25. Олександр Омельчук із родини військових. Він двічі навчався у Житомирському військовому інституті імені Сергія Корольова, здобувши цивільну і військову професії. Захищаючи Україну, пройшов шлях від командира взводу до заступника командира батальйону. Капітан Олександр Сергійович був, знаєте, він був відданий повністю службі, державі. Це справжній офіцер. Це людина з великої букви, тому що він віддавав себе повністю, розумієте? Він за 6 років 2 рази був вдома, сьогодні третій і, на жаль, так. За приснопам'ятного раба Божого новопредставлено воїна Олександра, за спокій блажену пам'ять його Господу помолимось. У квітні 2022 року Олександр Сергійович Омельчук був удостоєний ордена Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Загинув Олександр Омельчук 15 лютого під час виконання бойового завдання. Чоловіку виповнилося 35 років. У нього залишилися батьки та сестра. Під час виконання бойового завдання 10 лютого загинув житомирянин Андрій Киричук. Андрій був це завжди відкликався, скільки там по сімейних, інших питаннях, ніколи не відмовляв, завжди був першим в цих справах. Чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну від російських військ. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Ну, Андрюха родився, мені було 9 років. Я його пам'ятаю з самого-самого-самого. Разом рибалка, разом мопед, разом в селі. Ми з ним виросли. Ще в середу, 2 тижні до цього, ми розмовляли, бо там хлопці передавали бронежилети, я йому дзвонив, було все окей. А потім 3 дні немає зв'язку і все. І немає Андрія. Андрій Киричук навчався у ліцеї номер 24, отримав робітничу спеціальність у профтехучилищі номер 8, закінчив Житомирський технологічний коледж, пройшов строкову військову службу у Збройних силах України. Спочатку повномасштабної російської агресії він був мобілізований до лав Збройних сил України і, на жаль, загинув, виконуючи бойове завдання під час ворожого обстрілу у боях, у оборонних боях з російськими окупантами за один із населених пунктів у Донецькій області. В Андрія Киричука залишилися батьки, дружина та донька. Захиснику виповнилося 38 років. Я намагаюся приходити сюди, коли тут нікого немає. Не можу бути в масових заходах. Чомусь вони мені штучними здаються, це моя особиста внутрішня справа. Але наодинці побути і подякувати ще раз хлопцям і дівчатам, які були на Майдані і які в ті трагічні дні загинули, я зобов'язана щороку. Житомирська журналістка Тетяна Хмель у 2013 році, будучи студенткою 2-го курсу університету імені Івана Франка, з першого дня Євромайдану стала його активною учасницею. Я в подальшому стояла за вільну Україну. Я знала точно, мені не було вже різниці, чи буду я в Європі, частиною Європейського Союзу чи ні, але я точно знала, що я хочу бути частиною вільної України, незалежної від Росії. Разом з іншими житомирянами Тетяна їздила на Майдан в Київ. Напередодні першого розгону мітингувальників дівчину вмовили поїхати назад в Житомир. І за 20 хвилин беркутівці почали штурм. Я тоді вмовила ще постояти трохи. І ми застали тоді, як беркут перший раз почав іти до Майдану. Вони тоді не були агресивними, вони тоді просто вийшли колоною.
Їм тоді проскандували, що щоб вони йшли, і вони пішли. Ну і ми тоді в черговий раз, точно вже нічого не буде. І ми поїхали. І через 20 хвилин розпочався наступ на Майдан і почався розгін Майдану. Тетяна пригадує, що через свою позицію та активну участь у Євромайдані мала проблеми в університеті. Мені забороняли ходити. Нас було небагато таких, які ходили. Більшість все-таки приходила на пари. Тому мені влаштовували бойкот. Мої одногрупники, викладачі мені не хотіли ставити сесію, закривати. Мене принижували і казали, що мені погрожували, що мене виключать з університету. І просили цього не робити, типу, що Таня, одумайся. Тетяна Хмель на Житомирському майдані не пропускала жодного віче. І каже, що ці події змінили її життя. Насправді, я стала дорослою саме тією зимою. До того я була абсолютно дитина, і тоді мені було важливо усвідомити, в якій країні я живу, хто я така є і куди я маю рухатися. Тому чи жалію? Не жалію, ні про що не жалію. Кожна смерть, кожен герой Небесної Сотні, він недаремно загинув і не можна сказати, що ми чогось не зробили. Тетяна – журналістка. Неодноразово працювала в зоні бойових дій, де і зустріла свого майбутнього чоловіка. Він воює з 2015 року. І зараз триває вже їхня спільна боротьба за вільну Україну. Тому боротьба триває. За цей час я встигла познайомитися на передовій зі своїм майбутнім чоловіком. Ми одружилися, ми будували плани. І Росія знову прийшла повномасштабним вторгненням і знову забрала в мене його на війну. І тепер він вже більше року на сході захищає нас. Ірина Кирилович, Сергій Кобилянський, Суспільне, новини, Житомир. 18 тисяч гривень. Таку суму задонатили житомиряни під час вогняного шоу та на ярмарку продажу патріотичних сувенірів. Гроші збирали на придбання карети швидкої медичної допомоги для аварійно-рятувального підрозділу ДСНС в області. Так, і так, в першій скринці назбиралось 2806 гривень 80 копійок. Приблизно таку ж суму нарахували і в іншій благодійній скринці. Ще 12 тисяч гривень додали до цієї суми волонтери громадської організації «Житомирські калинки». Вчора під час заходу спільними зусиллями було зібрано хорошу суму, яка, власне кажучи, доповнила загальну суму збору. Ось станом на сьогодні є 400 тисяч. Благодійний захід, під час якого збирали гроші на придбання авто для рятувальників, мав назву «Вогонь заради перемоги». Тематичні виступи із факелами у супроводі патріотичної музики від українських виконавців показали дві фаєр-студії – «Театр вогню та світла», «Дім сонця» та «Мардіс». За словами організатора заходу Олексія Черка, телеоператора Суспільного, цей перформанс він сприймає як особистий внесок у перемогу. Ідея створити цей захід виникла після того, як ми з колегами відзняли два інформаційних сюжети про людей, які, на жаль, загинули під Херсоном, розміновуючи території. Дружина загибшого, Анна Краснощокова, яка розпочала, відповідно, цей збір на швидку ДСНС, я вирішив її підтримати ось таким чином. Фаєр-шоу – це також вид мистецтва, а мистецтво – це вже культурний фронт наш. І, відповідно, завдяки культурному фронту ми наближаємо в нашу перемогу. Ініціатором збору грошей на швидку стала волонтерка із Житомирських калинок Анна Краснощокова, дружина загиблого рятувальника Дмитра Краснощокова. Він був за кермом автівки, яка підірвалася під час розмінування деокупованої Херсонщини 24 грудня минулого року. Мені в цьому дуже активно допомогли, підтримали мої калинки, громадська організація, до якої я долучилася ще в жовтні місяці. Сьогодні проводять благодійний ярмарок для того, щоб допомогти зібрати кошти, щоб швидше купити це авто, щоб воно служило на благо нашої держави і щоб горе не стукалося в домівки.
автомобіля, який підходив би під всі технічні вимоги роботи аварійно-рятувального підрозділу, поки що не знайшли. Розглядають варіанти. Але про те, де і як його використовуватимуть, знають. На даний момент і на багато років наперед актуально буде проведення розмінування територій деокупованих. Взагалі збір коштів на придбання автомобілів. Скажімо так, роботи піротехніки – це буде дуже-дуже актуально. Як зараз, так і потім. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Сергій Кобилянський. Суспільне. Новини. Житомир. 59 медичних працівників громад Житомирщини три дні опановували європейську модель патронажу вагітних та родин з дітьми. Навчання відбувалися за підтримки ЮНІСЕФ. Медична допомога повинна бути ближчою до сімей, до мам. До цього патронажів було набагато менше, було менше часу на спілкування. У нас не було стільки часу, стільки устаткування, щоб ми могли їм достатньо надати цю медичну допомогу. Зараз устаткування буде покращене, буде збільшена кількість часу. Ця модель буде впроваджуватись з візитів до вагітних жінок. В домашній приємній атмосфері медична сестра проводить бесіди з приводу грудного вигодовування, вакцинації, знайомиться з сім'єю, і мама буде отримувати більше інформації, ми будемо сучаснішими. Кожен, хто пройшов навчання за новою формою патронажної роботи, отримав сертифікат та необхідне обладнання для роботи. Ми передаємо їм планшети для спрощення роботи, для мобільності, термометр, стетофонендоскоп, пульсоксиметр для вимірювання ступені насиченості крові киснем, отоскоп для огляду вух, зручні ваги для зважування малюка. Знаєте, коли дитину покласти на вагу, а вага – це пласка поверхня, дитині це незручно. А коли дитина кладеться в цей такий, ну як би сказати, я б сказав, як сумка в кінгуру, да? Тобто вона там знаходиться в положенні, яке для неї більш фізіологічне, більш звичне і зручне. Ми запакували їх в такі сумки, з якої буде зручно, портативно і не важко діставатися до сім'ї. Впроваджувати європейську модель патронажу вагітних та родин з дітьми за підтримки ЮНІСЕФ розпочали в Україні у 2020 році. Ми розпочали його з Донецької області, але, на жаль, війна внесла свої корективи. На цей рік ми запланували 8 областей, і з наступного року спільно з Міністерством охорони здоров'я ми плануємо його вже розширити на всю країну. Житомирська область, вона є пілотним регіоном, тому що, враховуючи те, що географічна локація, кількість внутрішньопереміщених осіб тут надзвичайно велика, ми розуміємо, що потреба в таких услугах, таких послугах, вона є так само дуже велика. Я думаю, що вже за два тижні ми можемо побачити перші візити перших медсестер в родини. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, новини, Житомир. Від 1 лютого у Житомирі буде хмарно, йтиме дрібний дощ. Температура повітря протягом доби від плюс 1 до плюс 6 градусів. У Бердичеві очікується хмарна погода, увесь день дощитиме. Температура від плюс 2 до 7 градусів тепла. У Коростені буде хмарно, вдень йтиме сніг з дощем. Температура повітря протягом доби від 2 до 6 градусів вище нуля. У Малині хмарно, вдень дощитиме. Температура від плюс 2 до 5 градусів тепла. У Звяглі хмарно, протягом дня йтиме дощ. Температура повітря від 0 до плюс 6 градусів. У Овручі очікується хмарна погода, прогнозують сніг з дощем. Температура повітря протягом доби від 1 до 5 градусів тепла. Людмила Чібіс, 36-річна медична сестра, загинула 27 березня в селі Оскіл на Харківщині. У її дім влучили російські снаряди. Загинула майже уся родина – донька Карина, матір Віра та батько Володимир. Вижив лише 5-річний син Микита. Працювала Людмила в реанімаційному відділенні Ізюмської центральної лікарні. Коли почалось повномасштабне вторгнення, вона переїхала з дітьми з Ізюму в Оскіл. Думала, що там безпечніше. Попри ворожі обстріли, жінка їздила до міста, а коли скасували всі автобуси, то після нічної зміни поверталася додому пішки. Тітка до останнього була спокійною та всіх нас підбадьорювала. Доглядала за нашим майном. За продуктами їздила в Слов'янськ, розповіла племінниця загиблої Дарина. Дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.